чорна, як позаторічня солома, поросла мохом і поїдена осами. Якщо навіть колись тебе й спалять, навіть якщо тебе розберуть на частини, навіть якщо тебе й забере смерч, на твоєму місці ніколи не зможе бути нічого іншого. Твій привид стоятиме непорушно, як форель у тиховодді, бо тобі хрестили Антонича. Без мікрофона, без мікрофона. Живий звук. П'яний дід іде з чайної. Він не хитається, але підспівує. Несе бабі шоколаду з крамниці, аби задобрити. Але вона не піддасться і довго буде ображатися. І їсти на стіл сьогодні не подасть, але насправді дід у чайні наївся. П'яний дід розкаже мені багато про свою молодість і про те, як полювати ведмедя без рушниці, і про бабиних залицяльників, а також про те, що літав вже не ті. Потім він ляжеться на канапі і захропе, і посеред ночі часто ходитиме пити води, і зачепить бабине начиння, що розсипеться з гуркотом на підлозі, а баба нервово стискатиме зуби. Шлябики трафи онкоголіку, нехарі ти собача, абики очі вилізли, та абики гад на довбню скочив, та абики пожиристо впекла. А він думатиме, Катя ж у мене файна, як красна я ружа, і добре, як бабуш, з такою і вмерти в один день не гріх. Микола, це про мого смодненського діда. Той був про яворівського діда. Петра. Микола. Він виганяв бур'ян і горобців з городу так, наче торгашів з храму. Він йшов до картоплі, кукурудзи, редиски, кропу з такою усмішкою, мов до церкви. А баба Ганя завжди жалілася, що він нікого так не любить, як грушку ним колись посаджену посеред саду, між горіхом і ранетою. І та грушка давала найкращі груші. Він чив мене сороміцьких коломийок і посилав співати їх бабі, за що видавав сирного коника. Він будив мене вночі подивитися на їжака, який шародів біля криниці, або на сову, яка пугикала на вершку черешні, чи лисицю, яка, не помічаючи нас, паслася в саду. Діду, коли ми зустрінемося, я вам за сирного коника заспіваю ще багато сороміцьких коломийок, а груша ваша всохла зразу після вас. Трено з дідової хати, плач дідової хати. Ось мить порожню все, зі стін зняли ікони, прапредки зі світлин устали і пішли. За ребрами душа б'є у мідносердні дзвони, дзвіниці на горі, де хмари, як воли. Ось мить сховався Бог за коменом із кахень, і плаче, як малий, і кахлі світло чуть, і плаче крізь дощів туберкульозний кашель, і кахлі кожен нерв тавром старим печуть. Аж хата наче бомж, хтось вікнам вибив зуби, ніхто сюди не йди, тут більше не живуть, і душі вийшли геть, немов дерева з зрубу, і впав останній дуб, бо то не ваша путь. Півзливи на даху, а півстече у вени. Крап крапає згори в ікони в піч кути. І тільки що щемить хрипким селиким треном. Сидить на лаві Бог, сидить, не хоче йти. Вишниця. Грійся на моїм сонці, якщо не вмієш на своєму. Будь у моїм кроці з землею, або у моїм листі з змією. Пий мою воду всю, і землю бий, з якої я вийшов. Живи в моєму образі, подобі, ще в чомусь вищому. Тільки прошу, як просять ті, які ніколи не просять. Не збирай того каміння, яке я вчора вкинув притишену ріку. І не стукай, прошу, не стукай у мою голову скам'янілу таку. А далі всім буде краще. Всім буде вище, і мені, і тобі, якщо каміння не спливе, якщо Петро не піде по воді. Тиші. Ніколи не питатиму стрижів про правила зависання,
І слова, що збулись, коли я говорив, то моє останнє. Ніколи не вчитиму мови проростання місяця з грудей. Слова недословлені тікають у горла чужих людей. Ніколи скажу ніколи, ніщо є, бо є таке слово. Не питатиму діда ніколи, як набивати коням підкови. Шукаючи звучання глибини, з кісток трави висмоктуєш вірші, а вони розсипаються, як засушені свірпуни, моцартливими пальцями тиші. Дякую. Я свої вірші закінчу читати. У нас нещодавно разом із Василем Карп'юком і Іваном Андрусяком, а також Портяком у Києві були такі ж схожі гуцульські читання. І ми якось разом зійшлися на тому, що у читаннях таких тематичних обов'язково треба згадувати про Герасим'юка. І я би все-таки хотів зачитати один його вірш, якби мені подали оту антологію «26 на покрову». Я якраз відкрив на цій сторінці, на якій і хотів. Так, Олень Онуфрія. Не перетворюйте в глину творящу глину, то не для вас. Після втілення Бога в земну людину скінчився біблійний час. Можна вибирати друга й по духу брата, можна політкоректно вкупі добро і зло. Син Онуфрія Іван Герасим'юк знав, як Гектор, що вибору нема і не було. І не було. Далі відомо, панове, що кроку щороку далі не варто. Але і завтра олень питиме воду тільки з потоку. Знайте, курви, і завтра. Дякую.